Хмельницький обласний художній музей у міжнародній акції участь бере вже вдруге. Її співробітники зізнаються, у такий спосіб популяризують свій заклад. А вирішили долучитися з метою популяризації, звичайно, українського мистецтва. Нам є що представити і, в принципі, є чим пишатися. Тому думаємо, що кожному відвідувачу може бути цікаво сфотографуватися на фоні улюбленого експонату. Тим більше, що сьогодні, у день акції, вхід до музею є вільним. Підтримують таку акцію і відвідувачі музею. Я подивилася у інтернеті, побачила у новинах, що сьогодні міжнародний день селфі, і подумала, що напевно було б гарно, якщо б зробити це в музеї, саме в художньому музеї. Аби долучитись до флешмобу, потрібно прийти до музею, обрати експонат, котрий сподобався найбільше, зробити на його фоні селфі та світлину опублікувати у соцмережі. Фото необхідно опублікувати у Фейсбук або Інстаграм. Саме там представники художнього музею будуть відслідковувати ваші світлини та із відповідним хештегом «Museum Selfie» та «Хохм». У музеї функціонує 5 виставкових зал, і у будь-якій з них можна зробити селфі з експонатом. Проте є лише одне обмеження – фотографуватись без спалаху, бо це шкодить експонатам. До того ж, за селфі у музеї можна отримати подарунок. Буде обрана світлина найцікавіша, і автору її презентуємо невеличкий сувенір музейну продукцію. Окрім Хмельницького обласного художнього музею, участь у флешмобі беруть ще два подільських заклади – обласний краєзнавчий музей та Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник.